Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії. Для вас працює Анастасія Чачко. На трасі Тернопіль-Жванець між містом Скалат і Колодіївкою Підволочиського району люди перекрили дорогу. Не пропускають великогабаритний транспорт, повідомив депутат Скалацької громади Сергій Сарабун. За його словами, на акцію протесту вийшли 120 осіб. Вони вимагають від облавтодору відремонтувати 38 кілометрів дороги від Смиківців до Гримайлова. О 9-й годині неподалік Скалата місцеві жителі перекривають дорогу. Андрій Стасишин разом з дружиною Іриною розповідає, чому доєдналися до акції. Ця дорога нас вже достала, тому що ми проїжджаємо там кожного тижня по 4-5 разів в тиждень туди-назад їздимо в Тернопіль, в обласний центр. І це стан цієї дороги нас просто вже довів до крайнощів. Ми сьогодні перекриваємо цю дорогу для того, щоб зрушити це питання з мертвої точки. Пропускають легкові автомобілі, громадський транспорт та вогненебезпечний транспорт. Великогабаритні фури стоять. Я їду зараз з Скалат Полупанівка, де проходиться зараз уборка зернових, проходить, і вони можуть проїхати. Зараз з боком байні буду стояти поле. Постійно їздимо, в кар'єрі робимо. Я вважаю, що ми не перевищуємо і той. Правила не нарушаємо. Та повна маса 38 тонн, 37, 36, залежить, я, ну, так, не загрузиш точно. По тій дорозі можна їхати до 40 тонн, а наша обща вага 38 до 37 тонн. Голова Скалацької об'єднаної територіальної громади Петро Савончак показує звернення до облавтодору, патрульної поліції, прокуратури та обласної державної адміністрації про аварійний стан дороги. Він каже, надсилав їх щопонеділка з 2018 року. Ми маємо лист від служби автомобільних доріг про те, що планується частковий поточний ремонт даної дороги, але за умови, що при сприятливих погодних умовах та забезпечення фінансування ремонту ділянки наведених доріг оцих по даній дорозі. Методом пневмостроменевого застосування, тобто це буде пневматичний застосування, ну, якби піскоструйка ми називаємо, так? Ну, ці дороги таким чином не ремонтуються. Також Петро Савончак каже, що 2 місяці тому він надіслав керівнику товариства гірничодобувної промисловості листа з пропозицією збудувати об'їзну технологічну дорогу протяжністю 2 кілометри. Ми вважаємо, що основна доля руйнування цієї дороги належить кар'єру, тому що дуже часто їдуть машини. Ми якби написали листа в кар'єр про те, щоб ми даємо їм можливість і пропонуємо їм зробити об'їзну дорогу для того, щоб вони цю дорогу не руйнували. Пройшло 2 місяці, відповіді немає, на дзвінки Дніпропетровець не відповідає, тобто і ми більше не маємо що зробити, тільки як мітингувати. Телефоном директор кар'єру, керівник Полупанівської філії Ігор Штогрин сказав, що головний офіс у них в Дніпропетровську, і вони на місці нічого не вирішують. Заступник начальника служби автомобільних доріг в області Юрій Іваниця розповів, чому цю дорогу не ремонтують. Дає держава гроші, ми ремонтуємо. В даному випадку, скажімо, держава не має таких коштів, тому що ремонтуються магістральні, регіональні, національні. Це, я вам розказав, це тежка, це територіальна, тобто вона в ієрархії стоїть останній. І коли до неї дійдуть гроші великі, невідомо. То, що до неї треба дійти ремонтом, це однозначно. Буде ремонт, ми домовилися, що завтра ми вже складемо, намітимо якийсь конкретний план. І, зокрема, цю ділянку до кінця тижня має зайти підрядна організація, яка розпочне вже роботу. Світлана Лазорик, Василь Панчук, новини. За словами Сергія Сарабуна, сьогодні дорогу перекриватимуть до 18-ї години, завтра планують продовжити акцію протесту з 9-ї години ранку. У центрі Тернополя чоловік випав з 2-го поверху. Він стояв на балконі, коли обвалилися перила. Про це повідомив патрульний поліцейський Павло Полишок. За його словами, виклик до патрульних надійшов у 14-й годині. 21-річного травмованого забрала швидка. Від лікування чоловік відмовився. Подробиці у сюжеті. Це будинок на бульварі Шевченка, 33. Обвалилися перила балкону на 2-му поверсі.
Сьогодні отримали на службовий планшет виклик про те, що стався нещасний випадок по вулиці Шевченка, 29, про те, що чоловік випав з другого поверху. Прибувши на місце події, чоловіка вже не було, швидко госпіталізувала в лікарню. Здійснили охорону місця події до приїзду слідчого оперативної групи. Чоловіка, який травмувався, доправили до лікарні швидкої допомоги. Він відмовився від лікування, повідомила лікар Світлана Вус. Оглянути нашими лікарями, хірургом, нейрохірургом, травматологом, анестезіологом. Від будь-яких обстежень пацієнт категорично відмовився. Попередньо йому було виставлено діагноз падіння з висоти, закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку під знаком питання, забір грудної клітки, забір живота. Все це попередньо під знаком питання. Осаднення нижньої щелепи і осаднення ліктів. Пацієнт поводив себе агресивно, збуджено, неадекватно. Повторюсь, від будь-яких обстежень, від рекомендацій лікарів, які дані, категорично відмовився і самовільно покинув наш лікувальний заклад. На зауваження, прохання повернутися, застороги по можливих наслідках пацієнт не реагував. Соломія Струс, Андрій Прокопів, новини. За словами прес-секретаря Тернопільської міськради Лілії Близнюк, цей будинок обслуговує приватне підприємство «Східний масив». Зараз наші кореспонденти намагаються отримати коментар у працівників цього підприємства. Більше про це дивіться у наступному випуску новин. Виставку «Міра тиші» відкрили в Тернопільському художньому музеї. Туди увійшли роботи митців Роксолани Угринюк зі Львова, Катерини Кобилянської із Києва, Богдана Свиридова із Черкас, Олеге Гейсенхофер із Мюнхена. Продовж місяця вони жили у селі Травневе з Баразького району, звідки родом герой Небесної сотні Назарій Войтович. Свої роботи учасники виставки створювали у Травневому у мистецькій резиденції, яку відкрили в пам'ять про героя. Серед експонатів – твори живопису, абстракції, інсталяції, відеороботи, розповіла старший науковий працівник музею Оксана Мацьків. Один з цих авторів, який представлений тут, Свиридов, він показав надзвичайно цікавий такий вид мистецтва, який він створює, який називається «Радімейт». Багато людей виїжджають за кордон, так говорив він, і кожного дня вони не задумуються про те, що от як швидко це все минає. На цьому «Радімейті» Богдана Свиридова ми бачимо 90 зубних щіток, які знаменують початок дня, початок місяця, коли ти прибув на роботу, так, і тих 3 місяці, поки людина перебуває за кордоном, так як він сам це говорив, і саме закінчення до заїждженої такої щітки, видно, що людина, оце відповідальність нашого життя і зрозумілість того, що відбувається з нами протягом цього життя. Виставка діятиме в Тернополі до кінця тижня. 4 митців, авторів виставки, учасники міжнародної програми обмінних мистецьких резиденцій «Envy Air» Україна-Німеччина. Резиденція імені наймолодшого героя Небесної сотні Назарія Войтовича була заснована у 2017 році громадськими організаціями «Конгрес активістів культури і родини героїв Небесної сотні», каже Оксана Мацьків. Назарій Войтович загинув від кулі снайпера на Майдані у Києві 20 лютого 2014 року, тоді йому було 17. І на завершення про спорт. Срібні призери Чемпіонату Європи з футболу серед студентських команд Тернопіль-педуніверситет сьогодні повернулися зі столиці Іспанії Мадриду до Тернополя. Команда Василя Євгеша у фінальному матчі програла російським футболістам з Кубанського університету з рахунком 4-2. Зараз ви бачите кадри фінального поєдинку. Тренер тернополян Василь Вагеш результати гри коментує так. Росіян 2 перероми Гатала отримав, вигнали з поля понедільники, там за фолспорний такий десь кров пішла, там є. Ну і саме страшне, що було, Діма Старішин, у нас ранком визвали мене до нього, 10 годин ранку, температура 40. Спили до 38 не міг. Тоді визиваємо лікарі скору і займалися практично Дімою, аналізи здавали. То все, Діму привезли вже після гри десь 10-та година. Під розписку посадились ми у літак і приїхали сюди. Оце нас вибило з колії. З ним нам дуже важко було, тому що це країна, яка може купа зробити підставок, робить, що хоче. Вони, люди по 30 років там у них одно. І повірте, одно, що здивувало нас, що коли ми грали фінальну гру, то
Зразу почну з неї. Всі країни за нас боліли. Цього року команди, які зайняли перші четверті місця, на другий рік чемпіонат світу буде серед студентів. Усі кошти, яка команда, ці чотири йдуть за європейські кошти і відправляють на. Ну, яка країна, ще не знаю. Приїхали важкувато, трошки були, не відіспалися ще після дороги. Десь да, дуже важко було, клімат жарко, дуже сильно, непривично. Ще плюс штучне поле давало знаки. Найважче, напевно, що Німеччина або турки, так само важко з турками було і грати. Бійцівська така команда вже більш старша. Та й з німцями високоросла команда, така досить боєздатна. Нагадаю, до фіналу наші спортсмени увійшли, здобувши перемогу у півфінальному матчі з турецькою командою. Ця гра завершилася з рахунком 4-0. Двічі у ворота суперників відзначився Юрій Заставецький, і по одному голу забули тернополяни Андрій Різник і Роман Волохатий. Під час групового етапу Чемпіонату Європи команда Тернопіль-Педуніверситет здобула 3 перемоги. З рахунком 2-0 вони перемогли команду з Нідерландів, з рахунком 2-1 іспанських студентів, і в заключному поєдинку групового етапу тернопільські футболісти з рахунком 2-0 перемогли команду з Норвегії. Ще один матч групового етапу з командою Інституту технологій Карлос Руе з Німеччини вони зіграли в нічию. Рахунок цього матчу 1-1. Цьогоріч у цьому чемпіонаті Європи взяли участь 20 студентських команд. Тернополяни здобули путівку до Мадрида, ставши чемпіонами України серед студентських команд. Фінал відбувся 12 червня. Тоді тернопільські футболісти перемогли команду з Ірпеня з рахунком 3-0, розповів тренер Василь Івагеш. І на цьому у мене все. Більше новин дивіться у підсумковому інформаційному випуску о 19 годині. Дочекайтеся.